вона відмовляється давати пояснення в якості свідка. Представник причинення явки не повідомив. Відповідач Харченко належним чином не повідомив. Представнику настільки ж позивачки, так? Так. Думка про можливість, чи то не можливість? Вважаю, що можливо розглядати справу. В принципі, раз вона все-таки відмовилась від допиту, тому боїться надавати пояснення, фактично, і пояснення надавали зараз на неодноразові витоки. Тому фактично зрозуміло, що не заперечує проти викладених обставин. Тому я вважаю, що можливо продовжити розгляд справи за наявним матеріалом справи, що є. Чи статтю 169 ЦПК України, вона відмовилася від дачі свідка. Підставник дивився у нас представник відповідача Харченко. ДТС, так? А іншого ж відповідача ви не представляєте? Відповідач Харченко Юрій Олександрович у нас взагалі не повідомлено. Я розумію, може, що заперечує бути розгляд справи в зв'язку з тим, що не повідомлений належним чином, то необхідно повторно повторити вибір. Тому що така розглядати неможливо, воно у рішення буде застосовано з адресної станції. Думка представника Харченко Дарії Сергіївни. На розгляд суду, ваше. А чому він не отримує повістки? Я не знаю. Ви знаєте? Ви не спілкуєтеся з ним? Ви лише зберігаєте, так? Ні. Оскільки повертається конверт за закінченням терміну зберігання на 16, на 18.11 повернувся за закінченням терміну зберігання, а на даний час поки що не повернулося ні конверт, ні розписка. Так, суд ухвалив. Враховуючи відсутність відомостей про вручення повістки відповідачу Харченку Ігорю Олександровичу. Сторону на представники пояснення надали. Фактично надійшла заява про допомогу віддачі пояснення самою стороною в якості свідка. Я додала сторонам. Згоди? Ні? Надійшла? Не розмовляла ще про пропозиції. Не було? Тому що тут вона в заяві, в своїх поясненнях пише, що вона... Ну, розглядала. Через інтернет позивачка безпосередньо... Що вона готова повернути отримані кошти. Як? І не ставити питання про відповідальність Татаурова і за порушення попереднього договору за умови відповідання нею своїх необґрунтованих позовних вимог. Ну, я раніше сказав, я не розмовляв зараз. 40 тисяч у нас буде повернути, і одноразово, одразу не подержав. Сума була її проти. Справа в тому, що вони і так втратили 4 рази більше з тим курсом, що зріс. А вона навіть повертає, ну, тобто... Ну, це питання для обговорення, ми поговоримо зараз. Там просто була з вашої сторони пропозиція, так? Так. Я їй передав цю пропозицію конкретно. Ми вже це обговорювали. На таких умовах то значить, вважаю, так? Так. Вже скільки часу пройшло, ми там що прийшло? Ну, це питання таке, це питання доброї волі, вона не вважається повинною в даній ситуації, але хоче розійтися в Луцьку. І питання в тому, що в неї є межа можливості. Що вона може зараз цю суму, яку вона позичила, віддати. Можна домовитись про решту. В принципі, теж варіант. Так, про решту, дивлячись, яка решта. Якщо б говорили там, говорили, що там долари брали. Ну, чисто по-людськи, якщо б ходили, брали тоді в доларах і в доларах. Ну, цю суму можна розглядати в розстрочку, ту суму, що в доларах. Ми ж обсудили, то так, курс модели, курс 16. Тобто ту суму, що ви називали, там 2,5. Ну, так. Ну, зараз розстрочку. Мені не буде.
І то це так, вона, і ми договорились, що буде возвращати гривні, ну, гривні. Ну, так, якщо виходити з російських ще відносин, 2,5, якщо подивитися. 40 тисяч вона готова одноразовим платежем, так? 40 тисяч – це скільки в нас доларів? Ну, так, якщо по 25, це 65 десь тисяч буде, 62,5, там, так, до 65 тисяч. Це 2,5 тисяч доларів, так, це десь... 1700. А якщо вона готова розглядати, то може якусь частину одним платежом, якимсь чином розстрочку, і хтось щось комусь уступить, чи неможливо це? Це неможливо. Бо ви ж розумієте, це ж час, апеляції, касації... Можливо, ні, так я це зрозуміло, що можливо, якщо б вони дійсно вже виявили якісь намір, то хоча б по цьому інтернету нічого не спілкувалися, то нічого не зазначало. Ну, я тільки що прочитала в її заяві безпосередньо. Ну, можливо розглядати. Де вона вказує, що 40 тисяч вона має повернути. Тим паче представник говорить одноразовим платежом, а там уже вийдіть із долара, щоб підрахуєте. Безпосередньо не зустріться. Якщо б з нею зустріли, ну, якщо б вона не заперечувала зустрітися. Можете через представника, якщо вона не вважає таким чином. Можете з нею, як завгодно. Ну, тоді необхідно час для того, щоб допрямати з керувальним шляхом, ну, що? На даний час. Готові подумати, так? Готові. Так, враховуючи ніякого відповідача Харченка Юрія Олександровича, враховуючи клопотання сторін про намір розвивати спільним шляхом, суд оголошує по справі перерву. Ну, це вже буде 10 лютого, 15 година. У вас часу буде предостатньо. Так, 10 лютого, 15 година. Подумайте, судове засідання має бути не закінченим. Все, виключайте свою техніку.